успішний, привіз команду. Хто приїхав, скільки, які там досвідчені спортсмени, можливо, якісь вперше виступають? Ну, приїхали машиною, привіз команду з міста Кременця, 6 чоловік. От, 5 хлопців, одна дівчина. Будуть виступати серед юнаків, юніорів, і Пасєка Ігор буде виступати також серед дорослих. От, ну, покладаю великі надії на Ігора Пасєку, надіюсь, що він стане чемпіоном світу серед юніорів, ну і по дорослих теж дасть конкуренцію гідну таким великоборцям досвідченим. От, ну, надіюсь, що буде пара медалів. От. Як ти вважаєш, хто може скласти хлопцям конкуренцію твоїм в їхніх вагових категоріях? Ну, сильна команда з Росії приїхала, так само місцева команда, я думаю, теж гарно підготовилася, такі приймають ці змагання, мають гідно представити. А ось з Казахстану є хороші хлопці, з Білорусі, ну, буде гарна боротьба. Як вважаєш, хто з нашої команди із юніорів, окрім твоїх хлопців, поїде ще з медалями? Є багато талановитих спортсменів в кожній категорії. Будемо надіятися, що у всіх категоріях будуть медалі. А як вважаєш, хто найкращий з дорослих підготовлений? З дорослих? Думаю, Олег Жох, Євгеній Прудник. От. Хто там? Ну, побачимо. Тобто медалей може бути багато, так? Так, буде багато. Окей. Щось є.